Події останнього року рознесли кольори українського прапору вулицями Канади, Польщі, Німеччини, США та інших країн світу. Тепер всі дізнались, що не лише у Швеції полотнище таких барв. Проте чи знаєте ви, коли вперше з'явився наш стяг, який шлях пройшов та які рекорди з ним пов'язані? Розповідаємо про це все на Visit Ukraine. Якщо зазирнути в минуле, вперше сині та жовті поєднуються на гербі Львова ще у 13 столітті. Це був синій фон та лев на ньому. Ой, це не те. Ось він. Такі ж кольорові поєднання мали прапор запорізьких козаків на Січі, особливо у 18 столітті. На картині «Запорожці пишуть листа турецькому султанові» Репін зобразив синьо-жовтий стяг. У цьому йому допоміг історик українського козацтва Дмитро Яворницький. З чиєї колекції експонатів художник змалював безліч амуніції. А зараз ловимо вайб 90-х і дивимося, як символічно наш стяг 24 серпня заносять до Верховної Ради. З цього і розпочався день проголошення нашої незалежності. Всі посміхаються, радіють і, до речі, співають дуже знайому пісню. Хоча до того деякі комуністично налаштовані політики всіляко перешкоджали появі синьо-жовтих кольорів у Верховній Раді, а за радянських часів за зберігання в себе такого полотнища могли взагалі ув'язнити на 2 роки. Офіційно затвердили стяг України 28 січня 1992 року, але День державного прапора вирішили святкувати 23 серпня, напередодні Дня Незалежності. Найбільший флагшток України з синьо-жовтим стягом розташований у Києві. Його висота становить майже 90 метрів, а вага споруди – 32 тонни. Сам же прапор має розміри 16 на 24 метри. Але стяг можна не тільки підіймати, а й в'язати. Найбільшим таким полотнищем став виріб 350 майстринь з різних областей України. Його розмістили на схилі Катерининської церкви у Чернігові. І цим самим встановили рекорд. Розміри рукодільного полотнища 30 на 20 метрів. Від чогось затишного і м'якенького перейдемо до екстремального. Наприклад, до національного рекорду. Найбільша площа прапора України, розгорнутого парашутистом у повітрі. Встановив його підполковник військово-морських сил ЗСУ Анатолій Глиненко. Пролітаючи над Києвом, розгорнув прапор майже на 530 квадратних метрів. Це приблизно полотнище розміром 32 на 17. Щойно згадали про Чернігів та Київ, але ж скільки ще прекрасних міст є у нас. Понад 200 різноманітних турів безпечними регіонами України ви можете замовити на сайті Visit Ukraine Today. Ми створили велику базу унікальних турів, як індивідуальних, так і групових, які закохають вас у кожен куточок країни. Обирайте тур на свій смак та вирушайте в подорож Україною разом з нами. А чи точно ви знаєте, яких кольорів український прапор? Якщо з жовтим зазвичай проблем не виникає, то замість синього інколи використовують блакитний. А це зовсім неправильно. За державним стандартом України кожен колір має своє чітке визначення в системі відповідності кольорів Pantone. Ось наші рідненькі барви. Як бачите, їх зазвичай позначають набором цифр та літерою, а іноді додають ще й унікальний опис. У 2022-му Pantone підтримав українців і у своїй системі дав цим кольорам особливі назви – вільний синій та енергійний жовтий. З кольорами вирішили, а от в якій послідовності їх читати. Якщо прапор має кілька барв, правильно називати їх зверху донизу. Тому про наш стяг маємо казати саме синьо-жовтий. Хоча справедливо зазначити, що раніше прапор могли чіпляти і до гори дригом, тобто жовтий був зверху. Після створення Центральної Ради у 1917 році синьо-жовте поєднання кольорів для стяга було затверджено офіційно, а у 18-му урядом закріплено послідовність синій зверху, жовтий знизу. Наші кольори мають всім відомі значення. Синій – ясне небо, що можна співвіднести з миром та спокоєм. Жовтий – це колоски стиглої пшениці, родючі поля, що, погодьтесь,
досить влучно загалом описує нашу країну. Але такі барви полюбились не лише українцям. У схожих кольорах і прапор Швеції. Синій там символізує справедливість та правду, жовтий втілює щедрість. Хрест же з'явився як християнський спадок. Барбадос, окрім кольорів, має ще й цікавий знак. Забарвлення на фоні символізують море, пісок та небо. А тризуб за однією з версій – символ боротьби проти колоніального минулого. Дуже відомий прапор Європейського Союзу зображує небо з зірками, що втілюють народи Європи. Розташування по колу означає єдність. Крім цього, мають схожі кольори Боснія та Герцеговина, Косово та Палау. Дружні до України держави підтримали нас не лише озброєнням та гуманітарною допомогою. Найбільші пам'ятки безлічі країн було забарвлено у синьо-жовті кольори. Так, рідненькими барвами засвітились найвища будівля Нью-Йорку, Empire State Building та гордість Парижу Ейфелева вежа. Синьо-жовтими стали Колізей в Італії, оглядове колесо в Англії, а також Сіднейський оперний театр. Підсвітили вільно синім та енергійним жовтим і Бранденбурзькі ворота, Ніагарський водоспад, Бурдж-Халіфа. Всі ці перформанси немов промовляють. Українці, тримайтесь, весь світ з вами. Наш прапор – не тільки державний атрибут, який обрала Україна під час набуття незалежності. Це відображення великої історії становлення країни. Як раніше козаки йшли у бій зі стягом, так і сьогодні наші військові підіймають його на звільнених територіях. Люди одягають блакитний та жовтий на підтримку України, огортаються у прапори на мітингах. Це символ національної єдності та вільного духу українців. А в таких сміливих людей все має бути добре. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте про лайк, комент та підписку. А також діліться ним з друзями. Побачимось у наступних відео Visit Ukraine.